я хотіла уточнити, на ти, на ви, як зручніше буде. Давай на ти. Давай на ти. Чудово. Тоді давай зараз я слухаю те, з чим ти до нас прийшла, а потім я просто там задам якісь уточнюючі питання. Тоді слухаємо. Ну, це все як завжди. Мета сеансу – розірвати всі контракти, підконтракти з представниками та системами антисвіту, а також з людьми, які служать антисвіту та його господареві Люцифером. Прибрати з моєї енергосфери все чужорідне, всіх інтерферентів, а також усі гачки та зачіпки, через які вони отримують доступ до мого ефірного тіла, проникають у мій енергетичний простір. Усунути усі чіпи, імпланти, негативні програми, стерти з моїх енергетичних структур фантомний енергетичний сліпок від них. Наступний. Повернути навколишнім людям їхні очікування та усунути негативні програми, накладені на мене їхніми очікуваннями, скасувати підпорядкування чужорідним програмам, які зумовлюють мою реальність, очистити свою свідомість від гіпнозу, навіювання, прогнозування та самі керувати своєю реальністю та подійними рядами. Повернути свій життєвий потенціал, обрубати усі нитки, якими йде відкачування енергії, набути чітке визначення усіх аб'юзерів і маніпуляторів, навчитися вибудовувати особистісні кордони, не підпускати до себе негативних людей, уникати непотрібних контактів, порожніх розмов та інше. Здобути баланс, спокій, врівноваженість, невтягненість у події, що відбуваються, навчитися відсторонено спостерігати за усім, що відбувається у фізичному світі, зі свого світлового простору. Підпорядкувати свій розум, свої думки, свою увагу, під свій повний контроль, усі аспекти свого життя наповнити усвідомленістю, очистити свою свідомість та підсвідомість від програм страху, паніки і пригніченості. Повернути всі частинки моєї душі, які були втрачені під час моїх втілень, з усіх просторів та часів, а також міжпросторових кишень та пасток. Очищаю себе від усі свої простори, зокрема мою квартиру та робочий кабінет, від низькочастотної енергії, крадників, магічного впливу і наповнюю свої фізичні та енергетичні простори світлом та любов'ю. Повертаю карму за негативний вплив антисвіту. Інформацію про моє звільнення передаю в ефірному просторі своєму роду та всім, хто бажає їх взяти. Для досягнення цієї мети прошу розглянути наступні аспекти. Прошу розглянути сни. Вони стали світлішими та легшими, але ще є присутність інфернальної енергії антисвіту. Сюжети неприємні, багато ще темних конструкцій, постійно бачу якісь кімнати темні, такі неуютні, дуже незатишні приміщення якісь бачу. Відчувається замкнутий простір. За кілька днів до сеансу виявилася сутність, яка гризла мене, було боляче. Наступний. Хочу розглянути сон, ти мені передали предмет у світлій обгорці і таким чином перекинули карму. Скасовую це перекидання карми і повертаю антисвіту. Наступний. Скасовую ще раз викликання духів на олівцях, підняття на пальцях, прив'язування хусточки до ніжки стільця і заклинання. Чорт-чорт, пограй і назад віддай. Скасовую ворожіння на парубків, вірування в передбачення, перегляд порожінь на таро. Скасовую своє рішення користуватися силою та знанням демонів та істот антисвіту. Скасовую свої неодноразові заклики до вищих сил у минулому. Я зверталась наступним чином. Заберіть моє життя, натомість звільніть тварин від мук та страждань. Якщо я уклала контракт у такі моменти, то я відміняю. Скасовую усі випадки, коли були страждання з приводу тварин. Підносила кошенят з квартири і підкидала. Коли віддавала в добрі руки, а потім дуже тужила за ними. Коли присипляла собак хворих та цуценят непотрібних. Коли ховала загиблих тварин та інше. У той період важкий я ходила до церкви православної і була під сильним впливом релігійного егрегора. Вірила, що мої молитви чують вищі сили. Скасовую свої релігійні уявлення та світогляд. Усуваю усі підключення до християнського егрегора, які ще залишились. Ми неодноразово це убирали, але, можливо, щось ще залишилось. Скасовую програму страждання, яка, можливо, була перекинута на мене через мою бабусю Матрьону, матінку моєї мами. Вона була жорстокою до тварин. Коли в них з дідом були собаки, то вони їх не кормили, бабуся била. Прошу прощення від імені моєї бабусі і від себе у душ тварин,
Наш рід завдав страждань. Прошу прощення у себе, прощаю себе, забороняю перекид на мене карми бабусі. Скасовую всі випадки, коли здилася на людей через тварин. Багато разів труїли собак на районі, де я живу, та на роботі. Я бажала тим людям відплати. Скасовую свої негативні емоції. Розумію, що ті люди піклувалися про безпеку людей та дітей. Хочу дізнатися, в чому я перехворіла на віруси. Дуже дивні, 2 рази протягом року. Вони були дуже важкі. Ті віруси, це було запалення слизистої всіх органів внутрішніх. Скасовую підпорядкування програм моєго співробітника Олександра, вибудовую особистісні кордони з ним, забираю свою енергію з усіх ситуацій, його енергію віддаю йому, вибудовую бар'єр. Я відчуваю страх, що він завдасть мені принижень та страждань, якщо займе вищу за мене посаду. Я відчуваю від нього презирство, неповагу. Я багато розповідала йому про методи саморозвитку, очищення, визволення, але це не було оцінено. Навпаки, він сприйняв це як слабкість, довірливість і наївність з мого боку. Ця людина чекає нагоди, щоб завдати мені удару, помститися. Такий вплив негативний програм Олександра пов'язаний з моєю заниженою самооцінкою, страхами принижень, почуттям невпевненості, які наклала на мене мати у дитинстві. Я видаляю ці програми в собі, повертаю Олександрові його очікування щодо мене, забираю свою енергію з усіх ситуацій, пов'язаних з ним, вертаю йому його енергію. Хочу позбавитися програм підпорядкування чужій думці, програм відповідності чужим очікуванням, які були накладені передусім батьками. Ще раз скасовую підпорядкування материнським програмам, почуття провини, низьку самооцінку, невпевненість у собі, нелюбов до себе, знецінення життя, знецінення людей та стосунків, аб'юзивне ставлення до людей, дратівливість, жорстокість, холодність та інше. Я прощаю маму Валентину, перепрошую нею, прощаю себе. Також прощаю батька Станіслава за його відстороненість, безучасність, байдужість, слабкохарактерність, недодання любові та уваги. Хочу прожити заново період перед смертю моєї мами, коли вона вже не ходила. Це був дуже важкий період, я не висипалась, мені бракувало сил. Я часто сердилась на матусю, втрачала контроль. Я скасовую усі такі випадки. Також хочу прожити заново момент, коли мама померла. Без надриву, горя та спустошення, а спокійно, врівноважено, з любов'ю і розумінням, що ми не зникаємо зі смертю нашого фізичного аватара, що наші світлоносні душі вічні. Хочу скасувати негативні відношення з моєю начальницею Людмилою. З нею було протистояння при попередньому директорові. Вона вважала, що я фаворитка директора Івана Івановича. Для цього відсторонюю конкурентів, йду по трупах та інше. Це їх була особиста думка, дуже це було неправда. В нас були сварки з нею, і після одної з них я побажала їй пісяти кров'ю. А я відміняю ці побажання та інші прокльони на її адресу. Після цього, я не в очі їй, я так просто побажала їй, вслух сказала. В неї після цього почали дуже приступи, в неї нирки дуже хворі, і вона просто на моїх очах корчилась від болі, від цієї болі в нирках. Каміння в неї там ворушилося в нирках. Я прошу прощення в неї та в себе, пробачаю її, пробачаю себе. І в мене зараз дуже важкий цистит, і я не можу його вилікувати. Перейшло в хроніку. І в мене дійсно він був прям з кров'ю. Це минулого разу прям з кров'ю. Я перший раз побачила, я була в шоці. І я от зараз, коли я робила практики дихальні, то мені пішло це, щоб все пов'язано з цими моїми прокльонами, що я їй побажала. Ось так ось. Я потім просила пробачення, я не хотіла, щоб так в неї було важко. Я хочу ще подивитися, що там ще, може, залишились ці негативні енергії. Остаточно це прибрати все. І останній аспект. Прошу подивитися, в якому просторі дідусь Іван, відчим мого батька. Передаю йому алгоритми звільнення, які допоможуть йому вийти з пасток і перейти у світлий простір. Річ у тім, що цей дідусь, він покінчив життя самогубством. Він не витримав цих тортур, він болів, у нього почалася оця простата, щось він не міг попісяти нормально, катетери оці всі були дуже болячі, йому він повісився в ванні. Вже йому було багато років, вже за 60, мабуть. Він не витримав оцих вже болі цих. Ось так от. І все.
А, Юля, а підкажи, будь ласка, дуже багато про очікування інших людей. А можеш більш розповісти, як це у тебе відбувається? Коли це ти відчуваєш? Я це момент дуже сильно пропрацювала, дуже сильно я все це простежую. Коли, наприклад, людина до мене неповажливо ставиться, а я вже чувствую, що це я така погана, що я дійсно така недостойна, що це якась в мене занижена самооцінка, ну так от. Тобто я соглашаюсь з його мненням обо мені. Ну, тобто я дійсно така, ну, що там люди може подумати? Ну, може, неохайна хазяйка, може, я не гарно там виглядаю, щось мені не те. Це я така є. Тобто я оце з цим погоджувалась. А зараз в мене такого вже немає. Це не так просто позбавитися цього. Я хочу сказати, ціла справа. Мене багато, я вже це пропрацювала, я прям роблю на корню. Це людина мені щось, я так, іди отсюда. Прям даже, ну, коротше говоря, даже не підпускаю до себе тих людей, аб'юзерів. Дуже, вже мене так, поборола багато цих програм, виборюю прям. Дуже сильно вони засіли, бо це з дитинства. Це як матінка, що ти така дура, ти така нічого не можеш. Всі крики, таке ставлення, що я не важлива, що і відійди, не зараз, щось підходиш до мами, це така чепуха, йде отсюда, відштовхування. І воно просіло в цій співсвідомості, і коли мені вже кажуть, я така не та, я погоджуюсь з цим, а зараз я з цим не погоджуюсь. Тобто я повертаю людині ту енергію, прямо воно фізично, я прямо відчуваю цю енергію. Якийсь пішов бросок, на тобі обратно. І в мене є такі люди, що просто вони вже не заходять навіть до мене до кабінету, настільки я поставила цей захист. Є у нас така людина на роботі, вона просто крадниця. Ми вже дивилися з Вікторією на сеансах, вона з цими своїми пригощає чимось і прикидає свою карму. Болячки, якісь незгоди домашні. І раз в неї все налагодилось, а у нас в кабінеті то холодильник поламався, то ще щось. Я це вже так чітко простежую. І я думаю, як мені з нею поборотися? Гучі їй сказала про це. Я такого не роблю. Я тоді наміренням. Я тобі забороняю перекидати карму. Я тобі не заходь навіть до мене до кабінету, не перекидай своїх крадників. Тому що ці люди, вони навіть не передаючи нічого. Вони заходять, вони є клякси оці поставили, енергетичні ці клякси. Іде відкачка енергії, крадники ж оці вони ставлять. То я їй заборонила, вона бідненька вже не підходить до мене, тому що раз, Юлічка, раз відійшла, а в мене потеря енергії, потеря потенціалу. І я вже навчилась так уже через внутрішній намір. Так просто сказати, ти не можеш людині заборонити ходити там, як я можу їй заборонити, це на роботі. А так і цим наміром я тобі забороняю, і іншим людям забороняю перекидати. Тобто я поставила якби захист на установу. То вона ходила, що хотіла, то й робила, хазяйка себе чувствувала. Там перекинула, так я тобі забороняю, вертаю тобі ці кратники, я тобі повертаю цих кратників. Це з нею так от. І інші люди, також і з іншими людьми також. Люди дуже відкачують енергію. І коли пройшов стільки очищення такого сеансів, настільки відчуваєш, що люди тебе тягнуть енергію, вони ж, по-перше, відчувають, що людина має вже той потенціал, що вона очищена, і хочеться всім до цієї енергії, якось добратися. Можна слово? Можна. Це дуже класно, тому що я пам'ятаю, з якими ти енергіями прийшла до нас в програму, і зараз це як небо і земля. А тепер пора переходити на інший рівень. Дивися, і замість того, бо коли ти кажеш, я не дозволяю, я забороняю, і ти говориш ті слова, що ти забороняєш, то як би ти не забороняла, то увага залишається в тих егрегоріальних структурах, тому що кожне слово – це є ключ, який відмикає якийсь енергопростір. А зараз інший період. Тепер треба стати творцем. І для того, щоб стати творцем, є дуже проста така практика, яка просто чудодійна. Буквально 3 дні, і в тебе стан
зовсім міняється, але він міняється навіть коли ти це говориш. Це є така формула. Ми її практикували ще в Україні, і наші дівчата розганяли з цією фразою «хмари». Їх було 7 чи 8. От у нас був семінар, бізнес-семінар, і от вони там, а потім нам відео це демонстрували. Ну, це було дуже вражаюче, тому що була така похмура погода, дуже пасмурно, і ледь-ледь не накрапав дощ. І тут вони встали і почали говорити ці фрази. І послухай, як ці фрази звучать. Одна фраза, 3 слова. Я сотворяю, або я творю реальність, в якій над нами зараз, вони казали, розвидняється небо і світить ясне сонце. Буквально через декілька хвилин хмари розсіялися і з'явилося сонце. Коли, наприклад, ось ти ж кажеш, вона почувається господинею, та якби в просторі моєму, то подивися, ти сама собі підказки даєш. Замість того, щоб казати, я забороняю тобі бути господинею в моєму енергопросторі, навпаки, кажи, я творю ту реальність, в якій я господар моєї реальності. Я творю ту реальність, в якій у мене, навкруги мене чистота і гармонія. Тобто ти таким чином перенаправляєш свою творчу божественну енергію, яка є у нас в серці, туди, де є успіх, там, де ти господар свого простору. Мало того, ти включаєш свій ось цей творчий процесор. Тобто ти стаєш творцем насправді. Тобто нам езотерики придумали таку байку, що щоб бути духовним, треба робити якісь, сидіти в якійсь позі зю, робити якісь дивні маніпуляції зі свідомістю, ще щось. Це так не працює. Набагато все простіше. І оці фрази «я творю реальність», в якій я вже почала робити медитацію записувати. Вона, правда, дуже довго пишеться, готується дуже довго і дорого, так? Тому що це кожне слово, кожну фразу треба записувати, потім те складати, ці всі програми, це все. Ну, ладно, це я вже почала робити, тому що це є той ключ до нашої творчості, до нашого внутрішнього творця. І ще порада, те, що ти можеш робити. Так? Тобто, ось ти кажеш сутність. Зроби вигляд, що ніякого Люциферу, ніякого антисвіту немає. Є така практика, називається ігнор. Угу. Дивіться, в психології, в психіатрії є таке поняття, що з аб'юзерами не можна мати справ взагалі ніяких, тому що у них відсутня емпатія взагалі, тобто вони не мають якоїсь людяності, щоб поспівчувати, так як ми це робимо, нормальні люди, так? Да. Тому з ними спілкуватися – це собі шкодити, тобто ігнор. Так? Коли ти в духовному плані ігноруєш, тобто тебе немає. Тобто це те, що більше всього їх дратує, більше всього ці темні сили виводить, як то кажеться, відштовхує від тебе. Уяви собі, що все, що ти маєш, це тільки твоє. Наприклад, я сьогодні зранку сканувала свою квартиру. Я цього ніколи не робила, так? А сьогодні щось мені раптово захотілося просканувати свою квартиру. І ось я її сканую. Я проходжуся так від коридору, потім раз, відчуваю таке, так якби тисне з тамтої сторони. Там сусідка така трошки дивна живе. Чую, така тисне з її квартири, така темна енергія. Далі сканую все чисто, чисто, чисто.
пішла далі. Ось тут бачу холодильник, де попередній власник тримав в моїй кімнаті, холодильник тримав. В спальні. Нормально? От я там це все почистила, бо та енергія залишилася. Далі йду собі так от раз там, де я лежу. Але що цікаво, коли я сканую, то я відчуваю, що я не на землі, що я на поверху, тобто все це сканується. Далі я сканую, дивлюся, якась темна енергія під ліжком. Я її, так, ти хто? Він каже, страх. О, а що ти тут робиш? Так? Страх чого? Страх невдачі. Я подякувала, тобто як ми працюємо зі страхами, тому що ці енергії – це насправді страхи. Як ми працюємо зі страхами? Я подякувала цьому страху, що він мене, можливо, колись оберігав від чогось, від якихось моментів небажаних в житті. І сказала, ти мені більше вже не потрібен, я перетворюю тебе, дивися, страх неудачі. А я кажу, я перетворюю, бо це ж моя енергія. Але чому вона під ліжком лежала? Лякала, ніби бабайка. А, він спершу сказав, що він бабайка. А я кажу, бабайка? Я дивно, бо я ніколи бабайками мене ніхто не лякав. І я про бабайку знала, коли мені вже було 45 років, коли моя невістка почала лякати бабайками мого внука. Так? І я тоді, бабайка? Кажи, хто ти насправді є? Він каже, страх неудачі. І от я його перетворюю на удачу, на фортуну. І я буквально побачила, як ця енергія ось так от, пух, як взрив відбувся і перетворилася в світло. Коли ти це розумієш, що все, що в твоєму просторі, воно може бути чуже, але як ти господар свого простору, ти його просто раз і виштовхуєш свого простору. Якщо це чуже, бо ти є творець, але енергія повинна бути в цих просторах творця, сили. Бо таке буває, що людина хоче, це елементарно, людина хоче грошей, успіху, слави, хороших стосунків, кожного своє. Він це хоче, але чому цього немає? Людина хоче спокою, а чомусь якісь тварини там з'являються енергетичні і гризуть. Чому так? Вони приходять із підсвідомості. Ти розірвала контракт свій перший ще на першому сеансі. Ти повинна це вірити в себе, довіра. Тепер все, що ти робиш, ти розгрібаєш свої власні завали. Тому не треба боятися, а треба чесно подивитися на це і усвідомити. Я господар взагалі моїх енергій. Це я сотворила цей страх. Тому що коли я розглядала свій страх неудачі, я побачила ті моменти, коли мама намагалася з мене зробити великого математика. У моєї мами була ідея, що от діти, у неї всі діти вчилися чудово. Наприклад, як мене можна було на математиці, навчити математиці? Це непідйомна справа взагалі. Цього ніхто не міг зробити. Я заучувала на пам'ять ці теореми, як знала на відмінно. Серед ночі мене розбуди і запитай, я все знала. Як його застосовувати, поняття не мала. Там весь клас лежав. Я розказувала якусь теорему, або аксіому, або ще щось. Виходила, вирішувала це все і нічого не вийшло. Тобто, я це розібрала, дозволила собі бути тим, ким я є насправді. Я кажу, коли люди стояли за математичними здібностями в черзі, я отримала телепатичні. І все, я така, яка я є. Так, а я також, якщо можна, відзначити хотіла б стосовно ситуації з Людмилою.
да? То, що ти там побажала їй там писати кров'ю, а потім в ітогі і у неї щось погане сталося, і ти отримала по повній програмі. Я хочу просто відмітити, що чи бачиш ти, наскільки ти сильна? Бачу. Бачу. Що і чим більше у людини сили, да, і чим більше вона чиста, відповідальність. І ось цей просто свою силу ти можеш направити у те, що ти хочеш для себе. Тобто, ось як ти, скільки там у тебе було бажання, сили, от в тому їй побажання, а тепер просто зміни мінус на плюс, і так само цю мощь, цю енергію направ просто, що ти хочеш для себе у житті. І просто ось ту силу направляй у благо, і в першу чергу для себе. Бо світ віддзеркалює те, що у тебе всередині. Якщо у тебе там буде світло, благо і все, воно буде тобі просто віддзеркалюватися. Люди почнуть по-іншому поводитися. У мене зараз з нею чудові стосунки. Я вирівняла ситуацію. Вона ще директорка, і я думала, вона мене звільнить. І вона прийшла до влади. У нас той директор помер, Іван Іванович. І вона зараз виконує обов'язки директора, і вона могла б мене просто звільнити. Ну, вона цього не зробила, просто нормально зараз ми спілкуємося, я в неї перша і її права рука по всьому, тому що нема кому робити, по-перше. І вона не мститься також, щоб звільняти. І вони багато ворогів було за свій час, вона нікого не звільнила. Вона прийшла до влади, вона з усіма знайшла загальну мову. І ми з нею зараз в нормальних стосунках, нормальних абсолютно. Просто оце з минулого воно ще виходить, оці всі бока. Я все усвідомлюю, що відповідальність дуже висока. У людей, які приходять особливо чистки, в них повишається цей рівень енергетики, дуже обережно до людей. В мене підлеглих дуже багато, робочі. Я дуже обережна до них, щоб не дай Боже, щоб я цю робочу образила. Тому що вона мені щось висказує, це одна сила. А коли я вже, по-перше, є начальниця, вона більшою силою отримає від мене удар. Я дуже вічливо ставити до підлеглих. Це добре, що ти відчуваєш відповідальність. Це є мудрість уже. Але ти цю свою силу вже використовуєш для себе, для того, щоб отримувати бажане. Я використовую, дуже використовую. Я просто, просто я, по-перше, керую вже трошечки реальністю. Оце я хочу, це я не хочу. Ця реальність мені потрібна, навіть намір свій. У мене буде гарний сеанс, я намірена пройти, в мене буде сеанс, в мене все буде добре, в мене така, я роблю собі такий портал подій, і мене, ці події ніхто не може похитнути. Я так собі відміряла все, це отак от поступово, і це все збувається, все виходить, все добре. Тоді скажи, для чого більшого тобі сьогоднішній наш сеанс? Я ще відчуваю темні енергії. Я ж кажу, в мене такі сни, дуже такі, в мене ще є доступ до мого ефірного тіла. Інфернальних сутностей я відчуваю у цих, і я їх просто вже починаю бачити. У мене телепатичні здібності потрошечку розвиваються. От ми з Вікторією домовились навіть на яку годину сьогодні сеанс, але я ж читала, просто я поняла, що таку-то годину буде сеанс. Я вже її не пишу, нічого не турбую, не перепрошую, тому що я знаю, що сеанс буде, і він буде десь приблизно у цій годині. У мене сьогодні був, до речі, робочий день. Мене ці 2 дні просто колбасило не по-дєцьки. Вчора і сьогодні це просто мене, щоб вивести мене з рівноваги, занизити мої вібрації, щоб я погано підготувалася до сеансу. Дуже була брань така сильна, мені хотіли помішати, і я поняла, що сеанс буде. І якщо є такі ці перепони, то точно сеанс повинен бути, і повинен бути успішним. Тому що ці ж вони ж бачать все наперед, ці не товариші. Вони, почали мені таке робилося, що я просто не знала. І такий робочий день важкий сьогодні, ці екскурсії, це просто в ботанічному саду у нас було там дійство, якийсь праздник осені, свято осені, там і оркестри грали, і це. І, в общем, в мене в голові вже ці оркестри.
Я А бігала що ти додому, в- думала, Так, а що ти да-да, хочеш, да-да. щоб стало по-іншому після сеансу? По-іншому я хочу очиститися від цих енергій інфернальних іще і закрити портал. У мене ще є портал. Я думаю, на рівні другого центру, другої чакри, вони ще заходять. У мене там постійно воспаління, оце по женській, по мочеполова система, вся оце воспаляється. Це по-перше. А по-друге, я ще хочу від цих програм звільнитися, пропрацювати оці програми негативні, щоб відійшли від мене. Який найкращий результат нашого сьогоднішнього сеансу, Юля, для тебе буде? Ой, я завжди після сеансу просто літаю, такі чисті енергетичні поля в мене. У мене такий відкритий канал з моїм свідомістю, з моїми вищими аспектами, з моїм вищим я. У мене такі чисті такі енергії, просто свіжість. В мене така прилив енергії, в мене все виходить, в мене все виходить. Оце у мене такі очікування. У мене якісь іде спаковка інформації внутрішньої, якась мудрість. То я вже зрозуміла, як працює, це я зрозуміла, як працює. Я все більше відчуваю, що ми у цій штучній матриці, і я більше відсторонююсь від цієї матриці, і я начебто переходжу в свій світлий простір. От свої ці аватари вже світлоносні, оці, я більше якось об'єднуюся з ними, я відчуваю себе вже якоюсь ельфійкою, такою якоюсь принцесою. Як я виглядаю в цьому наприкінці сеансу, такою вже, в мене крила, в мене там корона, в мене гарне вбрання, оце я такою себе вже відчуваю. А це все гра, це я дивлюся як на гру. Це війна, це десь дуже далеко від мене. В мене все добре, в мене немає ніякої війни. У мене все добре, Україна процвітає, все буде налагоджено. Я собі даю такий намір, мир, налагодження всього, процвітання. Я просто до якимись квітами засипаю землю, якимись світлими енергіями. Я просто так от я відчуваю себе. Хочу так от посилити ці. Я так роблю кожного дня. Я хочу посилити ці відчуття, щоб ще більше я це робила, як проводник світла сюди. Як канал, такий світлий канал, і через мене працюють ці, хто там наші на зв'язі, наші вищі Так ви ж і аспекти. працюєте, Юля. Ми ж працюємо. Ти ж сказала, ми, мої аватари. Дивися, це так само, як представ собі, що в тебе є, ти мільйонер, мільярдер, в тебе є своя компанія, є 20 дітей, і ти кожній дитині кажеш, так, діти, ось вам компанії, займайтеся. І все, і кожен веде свою компанію так, як хоче. То так само Творець нас один раз, він нас сотворив, один раз. І каже, дорогі мої творці, ідіть, творіть. Ну і ми пішли. Я порахую від 3 до 1, ти розслабишся і увійдеш в ефірний простір. 3, 2, 1. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так. На рахунок 3 знайди ефірне тіло Юлі. Юля. 1, 2, 3. Я її бачу, її енергосфера ось так, як дружить. Десь до талії, так якби заповнена якоюсь, так як сірою водою, так, енергією, яка стікає, буквально як, як в унітаз, скажімо так, чую, в сектор інтерферентів стікає. Десь тут на рівні, зараз я подивлюся, так, на рівні серцевої чакри плечової є портал, досить великий, відкритий, іде в серце, через серце ось сюди, і так спереду, і йде в сектор магії. Щитується чорна магія. І яке слово звучить? Так, що це за слово? Якесь компетенція чи що?
Зараз я його щось копі. І має і заходить, там зеркальце таке, як люстерце і копі. Як копіювати і люстерце, якось воно разом ось так. І бачу таке, як дзеркало, а біля того дзеркала воно як відбиває таку темну енергію, яка падає вниз. Зчитується духовний світ астралу, сектор духів. Так. Добре, від'єднайся поки що від цього всього. Так. Повернись до Юлі, считай її ефірне ДНК, чи це Юля? Так, це вона. Виглядає Запитай. зараз, як зараз, і намагається заткнути цей портал, цю діру. Запитай в неї дозвіл попрацювати з нею і для неї. Вона дозволяє, і ось в серці воно як чи копітерце, якось так ось звучить, щитується так, якби копитом бити, як висікати копитом, якась казка така є, чи що, та як копитце. Зараз я подивлюся. Так, подивись, що це за енергія. Там щитується додавання себе, це програма додавання себе до архіву заклиначів духів. Так. І хто власник цієї енергії? В секторі магії. Так. Юля каже, що вона. Угу. Так, і коли це з'явилось у просторі Юлі? Що відбувалось на фізичному плані? Я бачу, що вона так от стоїть, а у неї пальці такі якісь, як сірі, як та енергія, що стікає з неї. І вона так якби когось піднімає. Я бачу її тільки. Тобто вона робить якісь такі зусилля, і енергія прямо як хлинула, така чорна в неї, і вона ось падає вниз, так назад. Так. І з'являється в секторі духів. Зараз я подивлюсь, де в неї підключка. Бачу, що в цей момент у неї підключка так би на голові така чорна, як шапочка між 6 і 7 чакрою. І по позвоночнику пішло вниз, як хвіст, і підключка пішла, і ось так удар, так якби в праве плече. І там з'являється така сутність в секторі духів, прямо під нею. Наказує йому відповідати, хто він такий. Ніби тримає в руках таку, щитується дублікат, ефірний дублікат Юлі, чорний такий, магічний. І він тримає в зубах та якби гризе. А він, знову таке звучить, як копілот, архіватор. Це дуже інтересно. Я буквально бачу, як працюють, як матриця всередині людини працює. Людей лякають матрицею зовнішньою. Насправді вся матриця, вона для кожного своя, і людина може під'єднюватися або від'єднюватися. І зараз я бачу, як це працює. Тобто її внутрішня матриця з'єднана із зовнішньою, власне, тим, я чую, дозволами, що вона дозволяє, щоб її енергія стікала. Так, а наказує йому відповідати, що він робить у просторі Юлі. Це якийсь як копілот звучить. Так, що він робить? Він каже, що він її перепрограмовує.
архівує, так якби ось так от, тик-тин-тин-тин-тин-тин. Як я зараз питаю, що це означає, архівує. Мгм. Я бачу, що він робить як багато копій з цієї однієї події. Це виглядає так, це кармічна, я чую, обумовленість. В ефірному плані виглядає як ніби ось ці магічні дії, які робила Юля, і кожна та дія, як її ось так, де ноги по коліна, така куля чорна енергетична, і ланцюги на ноги і туди. Але воно так, те якби укладає її в багатьох вимірах. Я чую вимір буденності, вимір ефірного знання. Далі який вимір? Вимір духовного, егрегору, зв'язку з потойбічним світом, відділеним від живих людей. Ще одна копія, магічний астрал. І ще там одна копія. Це от магічний астрал, це найбільш чорна копія. І ще копія, така як біла. Копія щитується. Зараз повернусь. Так, повернись. Гіпнотичного стану, сну. Так, а як ці копії впливають на Юлю? Я бачу, що воно виглядає так, що ось вона, я чую, константа, тобто як заморожує її, і бачу, що у неї, там, де ось цей від гіпнотичного стану, іде як ніби рука піднята до чола, яка ось так от 3 крапки ніби чорні кладе на чоло. Так, а що це за рука? Щитується егрегор егоїзму, релігійного фанатизму. І тягнеться, це її рука, тобто вона, коли робила знамення Христа на собі, то це заморозилося, воно з'єдналося в матриці з тими чорномагічними діями, релігійними ритуалами і тим усім, що вона робила. І виходить, що вона кармічно залежна сама від себе, від своїх енергетичних дій. Так, а запитаю цього капілота, навіщо він все це робить? Архівує, дублює? Він каже, що вона його попросила. Так, і знайди той момент, коли Юля його попросила, що відбувалося на фізичному плані. Я бачу стілець і бачу, як якась така червона хустинка, яку вона зав'язує на ніжці цього стільця. І одна та ніжка, на якій вона зав'язала це, зникла зі стільця і виростає так, як хвіст. Тобто енергетичний ось цей щитується блокування енергетичного центру самопізнання. Ось воно що. Ой, дивися, як воно цікаво. Тобто ось цей канал, дивися, який проходить ззаді, я чую спинальний мозок. По спинальному мозку цей ефірний двійник, я чую, самопізнання. Тобто цей канал самопізнання, він ось так от іде, як хвіст, дійсно сяючий такий, повертається, чую я, розгалужується і утворює такий, як Тор.
Мгм. і утворює тор. Так. А що у Юлі зараз з цим тором? А тоді відбулося що? Ось ця ніжка чорна від цього стільчика ніби причепилася до цього енергетичного, там, де копчик, як то кажуть, у відьом хвіст, так? Таким чином, ця релігія, так якби ці звички, вони замагічили простір. І виходить, що цей хвіст чорний потягнувся і не повертається догори, а з'єднався із, я чую, матрицею небуття. Так. Так, зараз я подивлюся, хто там іще. І воно виглядає таке, як стріла, така чорна стріла, так зігнулася, точно як хвіст. І чортам малюють теж. Я думала, чому їм стрілочку на кінцях хвоста малюють? Ось, і така стрілочка. І він каже, цей чорт, передаю далі. І далі передає він владу над свідомістю Юлі ось цьому копілоту. Мгм. Тобто це якраз так матриця нашого мозку працює. І копілот уже, так якби, я чую, зажував, тобто він постійно тримає ось її в роті, так якби за бік кусає. Тут ноги, тут руки, і він так її тримає. І бачу, як буквально я чую від черева, вона отак вниз головою нібито, і де пупок, така іде підключка в сектор інтерферентів, а там буквально такий енергопростір якийсь, де там хтось підскакує і ловить щось. Так. Хто знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую проявитися. Я бачу там спрута, сірий спрут, і там в такому сяючому просторі світлому. Я чую, що це енергія душі, втрачена Юлею під час ритуального зубожіння. Так. І що він там ловить? Я чую енергію підступу. Ой, енергії такі негативні, такі плач, сором, провина, сварки. Потім страх, знову страх, і він буквально її як кусає за бік, і вона відчуває цей страх, і я чую зволікання, самоприниження. Це так проявляється. Зволікання. А чого зволікання? Так. Я чую Дивись. ідентифікація себе з лютим ворогом. Що це означає? Я бачу, що вона так якби в лищатах того ворога, він її як зажав в тому енергопросторі, і це подібно на оце інь і янь. Ось з цієї сторони вона ось так от стоїть, а в неї в голові та чорна енергія. Так? Вона сяюча. А цей копілот, у неї так якби зжер її сяючу енергію, її розуму, і оця точка світла в чорному, це якраз воно зчитується прожора. Тобто він там її енергію так якби з'їв. Так. А Я хто чую повний власник? деспотизм. Хто власник цього капілоту? Я наказую проявитися в його просторі. Я чую джунглі свідомості, там буквально я пробираюся крізь такі темні, так як темний ліс, або як кам'яні джунглі, такі каміння, таке все чорне, як павутиння таке дуже грубе, знаєш, переплетене. І
Хто власник всього цього і капілоту? Я наказую проявитися. Воно щитується мордер, замордувати, і ще якесь слово йшло, зараз я подивлюся. Ще раз наказуємо проявитися. Так, я наказую проявитися власнику цього капілоту і всього цього простору. Я чую відрізано. Я бачу, що це все це в її енергосфері. А там та якби така чорна енергія була, знаєш, як підключка. Але вона ось так відрізана. Зараз я подивлюся. І така тільки, ага, ось воно, що я сканую і бачу, як в її енергосфері, там, де права нога, така чорна ця, як слід, де відрізана ця товста підключка, але тягнеться такий проводочок тонесенький по цьому. Щитується пам'ять, архівація даних. Не Так. відпустила. О, бо я подумала, чому воно тут залишилося в неї. Тобто не відпускає сама. Чому не відпускає? І я бачу, як в її енергопросторі така, як чорна, як би це сказати, між 6 і 7 чакрами, як бубличок такий плоский, з дірочкою посередині. Всередині її енергетичний стовбур сяючий, а це такий, якби, я чую, заклинило. Там якби заклинило, знаєш? Зараз я подивлюся, тягнеться в сектор магії і щитується заклиначка духів. Тобто це, власне, викликання отих всіх духів. І бачу, я чую таро. Карти такі викладаються. Я чую зневіра в себе. І бачу малесеньку дитинку, на що це притягнулося. Дівчинка маленька, рочка, щитується рік і 3 місяці. Плаче. А мати стоїть до неї спиною і щось дала, а виглядає це як кістку, як собакам дають кістку. Так, і що при цьому відбувається з Юлею в той момент? Вона якось так, мати як дала, ніби мимо неї. І, тобто ніби дала, ніби ні. Це гіпнотичний вплив. І Юлічка малюсінька вслід за цією кісткою так от дивиться. Так. А я бачу, як собака, а мама кістку кинула собаці, там будка така. А чи то мама треба зараз перевірити? І мені поки що не йде. Так, перевір, чи це мама. Зараз, бо я дивлюся, а там собака накинулася на ту кістку, дуже голодна. Так. А дівчинка так маму посмикала, так якби за плаття, і каже, наша бабця свинарка. І як ця ситуація на Юлю вплинула? Як вона пов'язана з тим Я бачу, бубличком що плоским? її духовний зір так якби прив'язався до цього пса, який накинувся на цю кістку і кусає, гризе її. Як гризе цей капілот? Юлю? Так, так. А чому це, як це пов'язано з цією ситуацією? З якою? Чому те, як собака гризе цю кістку, так вплинуло на Юлю?
Зараз я подивлюся, який блок утворився під час цієї події. А, а. Вона считала на підсвідомому рівні, що це тварина якась, яка ніби, ну, ця кістка, вона считала, так би генетично я чую правду про цю тварину, а це таке, якби якесь це телятко. Ось воно, бачу, вже шкірою обростає, і це теля ніби хоче вирватися із пащі. Так. Того звіра. Що І у відбувається? маленької Юлічки таке, як упало все. Я зараз запитаюся, що вона відчуває. Так. Вона знову каже, що бабця свинарка, а я кажу, що вона відчуває в цей момент. А вона каже, вона наказала мені спати і показує ось так. А як бабцю звати? Так, Матрьона. Звучить прізвище. Добре. Вона каже, Юлічка каже, що бабця наказала їй спати, а мама дозволила. І я бачу, як її ця копія, ось, це є момент гіпнозу. Мгм. Вона дозволила собі та якби погодитися, я чую, з варварством. Оце, що я Так. чула, оцей мордер, так, мордувати, від слова мордувати. Мордер, так, тобто насилля, духовне насилля, мордувати всіх навколо. Ось, і зараз я спитаюся її, що вона вирішила в цей момент, що їй критичний розум сказав. Так. Вона каже, хай буде так, і каже, а я піду далі. Аж я спитаюсь, куди вона далі піде. І вона своїми думками показує, що якось це телятко, закрутилась така петля, і якби пішло в небуття. А у неї це як підсвідоме бажання, місія врятувати це телятко, цю тваринку. Я чую, безнадійно загинуло. Ось ця тваринка. І вона відправилася шукати, тому що вона маленька, і вона щитує дійсність так, як вона є. І в цій ситуації, ця ситуація її просто загіпнотизувала. Так. Я чую, відправила її в недосяжний шлях. Чи бачить зараз Юля, що сталося під час цієї ситуації, цей гіпноз, і куди все це її відправило? Так, і ось я бачу, як ці всі ситуації, коли вона годує, спасає цих твариночок, плаче над ними, тому що вона відправилася в той шлях, де немає ніякого логічного пояснення, бо в тій звірячій матриці логіка відсутня, там логіки немає ніякої. Там воно, я чую, суперечить конам Всесвіту, а так як маленька дівчинка, її душа, вона так якби на одній хвилі своєю душею, то вона це все щитує і сприймає все як за чисту монету. І вона ось відправилася в той шлях, в ту матрицю, в той лабіринт. Я чую свідомості Люцифера.
І нинішньою свідомістю, що Юля хоче, що зробити в той ситуації? Вона хоче ось цю тоненьку, цю от чорну ще зачіпку, ось цю ниточку, просто ось так от взяти і викинути. Так, Вона каже, закрити шпаринку. Так, вона також може прибрати той гіпноз, який трапився в той ситуації. Зараз треба подивитися весь механізм, щоб його розібрати. Зараз я їй передаю, щоб вона звернула увагу на те, що відбулося в її серці. Гіпноз відбувається в серці, щоб ти розуміла. А він в серці відбувається, ось в цьому сердечному центрі. Буквально я бачу ці клапани, вони такі, як листочки, такі. Так, На цьому чому рівні вона відбувається. дозволила цей гіпноз у своєму серці? Бо вона так вирішила піти в невідомість. Вона пішла, вона просто побачила, як це оленятко, це телятко виривається з тієї пащі. І я зараз питаюся, кому вона повірила в той момент. І вона раз, так в очі, такі як зір тої бабці, каже, бабці. Тобто я бачу, що це як родове прокляття. Так, чи зараз вона це усвідомлює, чи все бачить? Вона це бачить і знову звучить прізвище нашої Юлі. Зараз я подивлюся, чому я вже другий раз це чую. Дивись, чому прізвище? Я бачу, що це прокляття бабці призвело, бо як я тільки подивлюся, то я от бачу. До того, щоб Юля стала такою, власне, щоб вийшла заміж за такого чоловіка, щоб оце вона все робила. Тобто вона відкрила так якби портал тих можливостей найгірших. Так, і я чую копілот, так, і передаю Юлі, що вона зараз може відмовитися приймати ту брехню за істину, і я бачу, як та чорна змія у неї і серця. З того сердечка, це все я зараз, оця Юлічка, вона сама в себе там знаходиться в секторі магії. Це так іде перекид карми, і цей антисвіт робить винними саму ж людину таким чином. І я бачу, як це відбувається, і ось звідки тривога відбувається, ось особливо ранкова тривога, нічна тривога, ось ці контракти. Я бачу, що ця чорна енергія буквально прилипає ось так от до клапанів, вони такі звучать, клапани серця. Психосоматика так спрацьовує. Я передаю Юлі, що вона закрила цей портал і довірилася собі. І що вона тоді хотіла? Вона хотіла достати, вона каже, оленятко. Вона каже, що вона хотіла подарувати життя тому оленятку. Так, вона може це зараз зробити. Я їй передаю, що вона може зараз, бо ця кістка, це стало як тригер у неї. Що зараз вона може передати по інформаційному шляху свободу тому оленяткові. Нехай це оленятко отримує свободу від того моменту, як його там вполювали, я бачу, зарізали. Нехай вона передасть її волю до життя, до гармонії. Раз бачу, що це оленятко, раз бачу, що це телятко. То воно в лісі
в ліс втікає, то воно пасеться на лугу. Ось. Так. А чому ти так Я бачиш чую, по-різному? як мама каже, це всього лиш звірі. Або бабця, або мама, вони от разом, так якби злилися разом, мама і бабця. Бабця так от як в порталі внизу, мама зверху. Каже, Так, що вони лише звірі. так. Передай Юлі, А щоб вона... Юля бере це телятко, таке маленьке, таке сяєве, його душу і забирає з того егрегору і переносить в сектор первотворця. Так. І сама злітає як ангел звідтам. І я бачу, як така та чорна енергія, так як шуранула туди в сектор магії. І тут я бачу, що ці всі дійства, якими займалася Юля, оце викликання духів, оце все воно притягнулося на цей блок, бо цей блок міг би не проявитися, якби вона, наприклад, не займалася тими магічними діями. Але вона, це як замкнутий круг, як петля. Вона займалася тому, що в неї був такий поклик внутрішній, і воно ж підсилювало цей внутрішній поклик. І навпаки, так, якби вона обрала, якби вона мала наставника мудрішого, ніж мама з бабцею, так, то вона би могла, якби буквально я чую, розчавити цю інформацію. Тому я їй передаю, щоб вона забрала із цього копілота всі свої копії. Відмінила. Ось я бачу, як вона цей стільчик, цього стільчика виростає та ніжка чорна, і вона ту червону хусточку так шух кидає в сектор інтерферентів. Я передаю інформацію, що Юля відрікається займатися магічними ритуалами, вірити якимось картам, гороскопам, тому всьому, що її бажання – це відновити її цілісність, гармонію і віру в себе, бо вона знає, хто вона. Я її питаюся, хто вона? І вона дивиться всередину серця Так. і бачить іще підключку до цього копілота. На Я чому кажу, хто тримається вона ця... насправді? Вона каже, він мене погриз. Я їй передаю, що вона зараз зайшла в той момент, коли він погриз, і забрала її божественну енергію, і я бачу, як ця паща собаки того, так шух, як відкрилася, і це телятко вискочило, з крильцями полетіло. Ось, я їй передаю, вона бере цю, я ще не встигла нічого сказати, як вона витягує цю змію, цього копілота, і я бачу, як ці так якби файли такі металічні якісь. Хтось стоїть, перечитує. А хто це стоїть там, перечитує їх? Наказує йому відповідати, хто він такий. Стоїть такий, як карлик, з такою шапочкою гострою. Щитується чарівник, заклинач духів. І що І він каже, робить? що вона дозволила йому управляти її майстернею. Так. Знайди той момент, коли вона дозволила йому управляти майстернею, що відбувалось Тобі на не фізичному цікаво, плані. хто це? Хто такий заклинач духів? Так, зараз я Добре. подивлюся. Давай. Хто він ще такий? І це програма. Угу. Я чую, програма доступу до підсвідомого блоку розпізнавання. Так.
Коли ця програма з'явилася у Юлі? Я бачу, що вона з'явилася тоді, як я тобі казала. Ось. Тобто це порушення, щитується, порушення сну, гіпноз. Тоді, коли мама буквально її загіпнотизувала, це стало як таким, як зачіпка, так? Звітом почалося. А коли він тут, чого він тут читає? Він каже, що вона дала дозвіл. Йому наказано Коли? проявитися, хто він такий. Наказує йому проявитися, хто він такий. В сектор магії від цього от гномика такого потягнулась підключка така, щитується егрегор комунізму. Так. І коли Юля до нього підключилася? Тягнеться до сектору прийняття рішень і до сектору, я чую, самознищення, самопринесення в жертву. Зараз я подивлюсь, що це. Так. Таке все згущене дуже. Так. Я Давай. чую, але я хочу ще й побачити. Я перевіряю. Очистимо простір. Так, ну очищаємо, воно просто дуже все забите таке, знаєш. Угу. Очищаємо, освітляємо, прибираємо все чужорідне. Я бачу, що в ефірному плані Юля ніби фея з паличкою, щитується духовна інфантильність. Навколо себе робить такий якийсь магічний ритуал. Зараз я подивлюся, що вона робить на фізичному рівні. Так, подивись, що вона робить на фізичному плані. А вона каже, що викликає ритуал? духів цільнозорно. Каже, довіряю йому своє спання. І показує оці ось всі копії. А він стоїть, ось бачу, і читає. Але чому він щитується як комуністичний егрегор? Так, Я його чому? Він так спиталася, а він зчитується. каже, бо його так навчили в Службі безпеки, каже. Якась служба секретна. Каже, що йому так дали установки. І каже, ось так от кидатися на душі невинних, от як той звір, як той копілот і як та собака. І каже, що він розгризає душі невинних на шматки. І це я так бачу, що так спрацьовує принцип чистому чисте все, а нечистому нечисте нічого. Це якраз і йде механізм дії магії. Я передаю Юлі, чи бачить вона вже, тому воно все таке зжате, тому що вона вже відмовлялась багато разів. Я питаюся її, чи має вона ще якийсь контракт. А вона каже, що має контракт із собою. Тоді давайте проявимо цей контракт, в чому його суть. І знову з'являється та ситуація, де мама кинула кістку собаці, і оце все. І йде так, як вона якби застрягла в тій матриці, бо вона шлях тої тваринки, так якби щитується, повторяє. Вона ніби пішла за тою тваринкою, яку розтерзали, принесли в жертву. Той контракт із собою
Так, В чому його суть? я чую бути ніким, простирадлом. І я бачу, куди оце сяє радло, куди понакладали, ну, виходить, що вона сама з допомогою різних людей, магічних ритуалів, бо в кожній магії є людська присутність. Накладають оті всі ритуали, там оце все накладають, як в торбинку цю. І знову звучить бути ніким. Тобто це фактично, як ми кажемо, занижена самооцінка, а насправді це почуватися винним за те, ну, на що насправді за що не винна. Мгм. Чи бачить Юля цей контракт і на що вона погодилась по ньому сама собою? Вона бачить і дістає оці провідочки від серця, що такі, як чорні лапки причепилися, і каже: мамо, забери, це твоє. Я їй передаю Юлі, щоб вона знайшла всі підключки, а як маму звати? До її матері. Валентина. Бачу, що так, через цей випадок у неї до сих пір цей зв'язок з матір'ю, і воно так якби пішло в той сектор небуття. Так. Передай, щоб вона віддавала все, що належить матері, все, що належить бабусі, всі ці прокляття, весь цей гіпноз. Все Так, чужорідне віддає власникам цього чужорідного, очищається, звільняється. я передаю Карму Юлі, чужу що вона віддає для власникам. себе це не просто якась там фея, а творець, який творить свою реальність своїми думками, бажаннями. Так, дуже Нехай вона сильний зараз творець. відновить весь творчий потенціал, перетворить всі ці негативні енергії в енергії щастя, достатку, самореалізації, любові до себе, гармонії з собою і світом. Так, чи хоче вона розторгнути цей контракт сама з Вона собою, який розриває цей контракт, і я бачу, як вона забирає цю кістку в цього собаки. Вона хотіла це зробити. Ця енергія була внутрішньо виділена для того, щоб вона забрала цю кістку в ефірному плані. І та якби цілісність тієї тваринки, яка в неї до сих пір от знаходиться в секторі магії, це як копитце, я чую. Ну, ніжка, ось воно копитце. Мгм. І вона якби перекладає це копитце, і ця тваринка, ну, воно подібне як на оленя і на телятку. Брикнуло Так. лапкою і поскакало. І бачу, як у неї із серця такі метелики полетіли. А що це за метелики? Так, дивись, що це таке. А, це символ зв'язку з потойбіччям, миттєвість життя, неіснуюча реальність. Тобто це та неіснуюча реальність, яка передається по гіпнотичним каналам ДНК родинним. Так, Я чи передаю, бачить що вона? вона повністю видалила всі ці генетичні коди, які руйнують її самобутність, її душу, її фізичне тіло, всі її ефірні і духовні тіла. І всі ці копії, десь тут водичка була. Так.
Нехай забирає всі ті копії. Я бачу, як вона в секторі інтерферентів, там як залізні такі конструкції, отак їх розкриває, отак от, і витягує, як із файлів. Мгм. Ось. І каже, що повертає собі втрачену душу. Я їй передаю, щоб вона повернула абсолютно всі часточки божественної її душі, Так. а всі енергії перетворила на сяєво, все штучне перетворила на живе і очистила весь її, я чую, підсвідомий дім. Так, нехай вона очистить, і так в голові ще якась крапочка. Я їй, а що це воно бренить, там її смикає. Я їй передаю, щоб вона подивилася, витягла цю. Так. Чую, Що Ілля це? Монастирський. Тобто Ілля Так. цей дозор цей, прямо із Мгм. голови. Так, нехай вона забирає, відміняє дозвіл, по якому він знаходиться в її просторі. Я бачу, як вона вихопила такий листок і читає. М. Чую контракт з людожером. Так. І в чому суть цього контракту? Вона мені показує такий листок, і там отак от пальцем так щось чорне, як буквально закарбоване і так би запаяне. Я їй передаю, щоб вона повернулася назад до того моменту, коли цієї спайки ще не відбулося. Саме перший момент. Бачу. Бачу, вона дивиться в екран і так, таке захоплення. Це саме таке, знаєш, коли робиться висновок ще до того, як щось розпізнав. Мгм. Так. І по цьому контракту на що вона погодилась? Вона каже, показує, щоб він управляв її копіями. Вона буквально каже копілотом. А для чого їй це? Вона показує вниз і каже, бо там схована моя душа. Каже мій Так. творець. А де саме захована її душа? Ось вона показує, каже, у людожера. І показує те, що я тобі казала, що так виглядає, ніби, ну, чорне із білим так Мгм. злилося. І вона каже, в зубах у людожера. Так. І коли її душа з'явилася в зубах у людожера? Що Ну, відбувалось на я бачу ще фізичному одну плані? прив'язку, на що він притягнувся. Я бачу, що у Юлі галстук червоний на шиї, який ось так буквально її затягнув. Чую комуністичний егрегор, егрегор комуністичної деспотії. Так, а хто Так. власник цього егрегору? Так. Хто власник цього егрегора? Я наказую проявитися в його просторі. Бачу Карл Маркс. Його портрет такий, як чорний, а за ним, як викарбуваний, такий, як срібний. Енгельс, щитується комуністична мафія. І від них йде ось такі, як потужні потоки вниз. І щитується, що вони звихнули людство, звихнули ось так. Так. Що це означає? Звихнули, сколихнули. І я чую, надали доступ до егрегоріальної структури. Я бачу, йде там нижче іще.
Так, не спускайся туди, а просто щитуй, хто там власник всієї цієї структури. Ну, я спустилася, і оце переді мною вона ось так от стоїть. Хто Там вона? щитується душа Люцифера. Так. О, Чи є контракт у Юлі? зараз. А оце все, оця вся матриця, мафіозна структура поневолення душі, там, де та магія і оце все, це якраз і є, як люди кажуть, матриця, це якраз свідомість цього Люцифера. Чи є контракт у Юлі з цим Люцифером? Я бачу, що вона зараз знімає цей галстук і натягає його, каже, на піонер-вожату. І в цей же момент бачу, як вона дивиться в цей екран і тьху ти! Тобто вона змінила своє рішення Так. захоплюватися цим цільнозором. І я бачу, як цей механізм цього в вигляді з шапочкою цього колдуна, він ось так, як зламався. Ті пружинки, оце все, він зламався. Так, передай Юлі, щоб вона повністю виходила з егрегора комунізму, щоб забирала всі частки своєї душі у Люцифера з цього егрегора і зі всіх інших ситуацій, де вона їх загубила. Так, я їй передаю, що вона відмінила цей, я чую, листування з Люцифером. Це галстук, це все пішов. І щоб вона зараз відмінила всі ці контракти, розірвала із Ільєю, бо вона насправді йому нічого не дозволяла. Він в неї дозволу не питався і нічого їй не казав. Він її обдурив, він по відношенню до неї знаходиться в секторі магії, тому він зобов'язаний по конам Всесвіту всю його людожерську магічну дію брехливу переміняти на ньому ж. Нехай він карму забирає, і я бачу, як із голови у Юлі буквально як такий чпок, ця підключка з цією зачіпкою Григоріальною, все забирається геть туди, все від неї прибирається в сектор, через сектор магії, в сектор інтерферентів. І я передаю Юлі, що вона бажала закрити всі ці портали і оцей шнурочок, цей портальчик повністю прибрати. І її енергосфера, я бачу, як виходить із того ж буквально щитиця відра. Тобто оця енергія була сіра. Вона щитується спотворена собою ж. Тобто це те творіння, яке своїми енергіями, бажаннями, діями, рішеннями сама ж Юля і натворила. Я їй передаю, щоб вона зараз розділила цю всю енергію. Нехай вона її всю збере і всю її чисту енергію звідти забере, всю ту колаборацію з антисвітом і з тим людожером перетворює на стійкість, мужність, бути собою, гармонійною, жити по конам Всесвіту і приймати мудрі рішення. І нехай вона зараз утворить реальність, в якій вона завжди в минулому, тепер і в майбутньому чиста божественна душа, творець своєї божественної сяючої реальності, наповнена світлом, яке вона отримала від первотворця божественної її душі. Так. А всі ці енергії колаборації, якими вона живила антисвіт,
нехай там вона ту інформацію в тому антисвіті, як шарахне з істиною і повертається назад. І я бачу, як це копитце із зеркальцем просто зникає. Я їй передаю, що це і є енергопростір. І вона може цей механізм взаємодії, видобування енергії чеклунськими шляхами, нехай вона цей егрегор і цей механізм всередині неї повністю знищить, і спепелить, і перетворить це все на осяйну божественну енергію творчості, творця, чистого творця, чистими замислами, діями. Я бачу, вона на ліжку та якби така виспана. А тепер я їй кажу, що вона в себе вдома, встала посеред її дому і просканувала весь її енергопростір і всі низькочастотні енергії перетворила на високочастотні енергії любові, добробуту, гармонії, процвітання, здоров'я. Нехай вичистить всі її енергетичні центри від, я чую, шелухи минулого. Бо є тільки зараз. Нехай відпустить. Я їй передаю, що вона відпустила минуле, його немає. Все, закрила всі портали. Ось вона зіжмякала буквально, викидає і наповнюється теперішнім часом. Вона жива, творець, існує завжди, її божественна душа. Тут і зараз. Так. І Чи я їй передаю, що очистила? вона зараз просканувала. Зараз я раз подивлюся, де вона стоїть. Щось вона заглядає та якби під ліжко, а на ліжку та якби покривало таке чорне, і воно ось так от потягнулося та якби до лівої частини сердечного центру, плечового. Так, що це за одеяло? Яка суть цієї енергії? Я бачу, що вона ніби так вона пожимає руку, там якась чоловіча енергія, щитується Сашко. Так. Ну, є вона, то, що розповідала, Олександр, співробітник, який до неї відноситься з неповагою. Чи це він, чи це його енергія? Так, це він. Так, а що? Він виглядає в ефірному просторі по відношенню до неї в секторі магії, щитується блатний, такий ногами перекручує туди-сюди, не знаючи себе. Тобто, насправді, він сам себе не поважає, загублений, я чую, у світах. Так, і що він робить у просторі Юлі? Зараз я його спитаюся. А він каже, що він підлабузничає перед її егрегорами. Він буквально перед ними таку шапку, як фуражку, знімає. Він притягнувся на її ці матричні структури. І зараз я подивлюся, коли це було оце так якби привітання, що відбулося в тому. Так. Вона каже, що погоджуюся бути твоєю сестрою. І я бачу, як їхні програми у Юлі, так як чорна рука, тобто це імпланти програми, так? І у нього ліва, так якби взялися по підручку і пішли собі. Угода на довгострокові відносини. Чи бачить все це Юля? Вона каже, бачить. Якщо вона хоче, вона може відмінити цю угоду, наказати прибратися їм з її простору. Я бачу, як вона забирає руку від цього нібито привітання, і вона так, знаєш, засяяла. А цей імплант чорний, бо це прив'язка
темної матриці. Просто відскочила. І я бачу, як вона знімає цей шлейф. Ось, і я передаю зараз Юлі, що вона зараз може очистити весь її енергопростір від усіх чоловіків в її житті, звільнити її генетичну пам'ять. Вона чиста і нікого не запрошувала в її енергопростір. Нехай вона очистить і наповниться своїми власними енергіями. Так. І я бачу, як із ліжка, з її ліжка ця чорна ковдра сповзає і поповзла. Я їй передаю, що вона очистила весь її дім, її офіс, Кабінет. її кабінет, так, і її робоче місце, і все, що торкається, її рука, її розум. Вона божественна душа, нехай наповняє енергією гармонії, сили, мужності своєї, жіночності, тобто повної гармонійної сили Творця, і очищає від будь-яких прив'язок, нехай наповнює цілісністю, і весь її енергопростір – це її енергопростір, і вона господиня, і хазяйка, і творець в своєму енергопросторі. Так, Так. комусь вона каже, я ж казала, що так вийде. І кому це вона каже? Вона каже, ось до того спрута, який став маленький такий. І Так, а на чому він ще тримається в просторі Юлі? він отак іде через сектор магії, така підключечка, потягнулась тоненька, така ледь-ледь помітна, як дим, в сектор первотворця майбутнього. Там наш виток і там наше майбутнє. І там така, як чорна, чую, блістера. Так, що це за енергія? Я чую, це так якби не дозволити собі кращого, ніби хтось там стоїть, якби на небесах на сяючих, і прибиває, ну, на такій драбині, і прибиває таку блістеру. І хто це Я чую прибиває? приховані мотиви домінації над іншими. І побачила там ось цей сріблястий образ цього Енгельса. Так. Це зворотня сторона програми жертви. Бо творець визнає свої кордони, а також особисті кордони кожної душі у світі. Ні до кого не ставиться зверхньо і нікому не дозволяє зверхньо ставитися до себе. Гармонія – це не підкорення, гармонія – це співпраця з усіма учасниками життя. І я передаю Юлі, що вона хоче з цим зробити. Так. А вона каже, ні, я не жертва. Я кажу, чудово. Тоді вона може прибрати це приховане бажання домінувати над іншими. Так. І цю чорну блістеру також прибрати, віддати власнику. Я бачу, як це буквально так от виходить, якби все спускається вниз, а вона піднімається догори. Так, цього спрута нехай повністю прибирає зі свого простору. Вона говорить зі мною, вона каже, Віка, ти сьогодні сотворила чудо, я сьогодні стала вільною. А я їй кажу, показую, що я нічого не творила нікому, і їй так само. Я їй показую, що я на неї просто дивлюся, я навіть це бачу. Я просто дивлюся із свого енергопростору, і в нас немає ніяких підключок, нічого немає. І я їй кажу, що це вона зробила, хай вона знайде оцю програму з невіри, я чую.
Мгм. Так. А, Я бачу, як мама її так якби по голові б'є, якоюсь лінійкою чи чимось. Я чую, скандалить. Я передаю їй, що вона зараз може оцінити ту ситуацію, де вона повірила мамі, і цю ситуацію, яка існує зараз. І хай вона визначить, де та брехня, чи правду мама казала. Вона каже, Що? ні. Я кажу, що вона хоче зробити. І я бачу, як вона, здається, то лінійка, такий предмет якийсь. Та, лінійка, ось навіть ці от, віддає це матері. Вона каже, забери собі свою агресію. Я не приймаю твої аргументи. Так. Нехай повністю прибирають цю програму знецінення себе. Так. І з'являється така книжка в неї перед очима величезна, щитується. Місія очищення виконана. Чудово. Перевір ще бубличок плоский над головою, чи прибрала Юля його повністю зі свого простору. Немає. Так. Спрута повністю вона прибрала. Вона шукає, немає. Угу. Підключки у серце і гіпнозу, чи повністю вона Чисте, прибрала. чисте. Я бачу, як цілісна структура тут сяє. Так, також прибрала вона повністю шапку і хвіст, який був вздовж спинного Ну, мозку. він не був зараз. Він не зараз був. Він так би був в проекції минулого, в архіві, з того моменту, коли вона це робила. Ми до нього Так, повернулися, добре. тому що якщо щось не спрацьовує зараз, то воно так якби підтягує ті. Зараз це все домінує її, я чую, свята сутність. Зараз подивись цистит на фізичному плані. Що з ним? Ось бачу, йде підключка в сектор інтерферентів. Хто знаходиться в секторі інтерферентів? Я наказую Таке там як проявитися. щось. Зараз я подивлюся, що це за підключка. Такий егрегор. Так, зараз я считаю, що це. Ну, воно щитується цистит, така чорна енергія. Прив'язано вона страх перед майбутнім. Все це було сформоване під час тих ритуалів, самознищення, так, викликання духів, того всього, егрегоріальної структури, того комунізму, підчинення тим егрегорам. Я їй передаю, що Юля все це вже знищила в своєму просторі і зараз може просто очистити свою енергосферу і прибрати ці всі зачіпки і цей цистит повністю з її енергосистеми, бо вона творець своєї системи. І вона каже, ось показує, що в неї так, енергосистема ось тут сяє, а от там така як сіра знизу, так би від пупка. Так. Що це за сіра енергія? Яка її суть? І вона щитується як інфекція. Я навіть бачу ці моменти, як вона потрапила. Як вона потрапила? Статевим шляхом. Але це знаходиться так якби в секторі інтерферентів. Воно щитується егрегор блуду.
Підкаблучниця щитується. Це в минулому було. Підкаблучниця. Підкаблучниця магії. Тобто це її до того призвели минулі рішення і програми жертви, і оці чаклунські дії. Я їй передаю, що вона чиста від того всього, і це її енергосфера. І зараз вона може очистити весь її енергетичний простір від цих енергій. Я чую так, тіло. Я їй передаю, що тіло будується, це енергія. Нехай вона зараз по всім енергетичним цим щільним планам теж проявить її волю, енергію абсолютної чистоти, здоров'я, гармонії, печінка. Печінка неспроможна справлятися. Ясно. Я сканую печінку. Так. Порушена функція розпізнавання. Я чую злий свій, тобто порушена функція розпізнавання вірусної інфекції, чи там якої бактеріальної, немає значення. Я подумала, що потрібно зробити. Очистити печінку, і я бачу ці от білірубінові бляшки, заповнені протоки. Можливий лямбліоз. Так, добре. Від'єднайся. Так, що це її тіло, а її тіло – це енергія, просто щільніша, ніж енергія її тонкої душі. Це її теж душа, нехай вона очистить свою печінку, всі її системи виведення, нирки, ось я бачу нирки, кров чую. І тягнеться в сектор магії, чую прокляття сама на себе. Передай, що Юля може відмінити. Людмила знаходиться по відношенню до неї, це далеко в минулому, так якби плаває в космосі. Ось, і я передаю Юлі, що вона відміняє всі ці прокляття на інших, бо це насправді прокляття на неї, що вона отримала цей досвід, дякує Всесвіту, що вона очистилася від цього і очистила свою божественну душу. І відмінить ті рішення проклинати людей. О, як цікаво! І зараз у неї вирівнялася ця гармонія. Ці терези стали, у неї було як перевищення важливіші були тварини, ніж люди, тому що на підсвідомому рівні було прописано, що люди шкодять тваринам. Ось зараз вона гармонізувалася, я їй передаю, що вона може цю інформацію гармонії між усіма, я чую, членами судьби, тобто долі, так? Її енергосфера стала великою, нехай вона вичистить весь її енергопростір і наповнить всі нижні чакри. Я бачу, як в неї засяяла енергія в першій чакрі, другій, і того сіре це так якби зникає, і в колінах засяяла енергія, тобто енергетичні центри, я чую, поступальної дії. Я їй передаю, що це її ноги, нехай вона їх наповнить світлом, і бачу, як це чорне копитце з її енергопростору просто так от відпало, і вона вилетіла як ангел догори. Я їй передаю, що цю колаборацію, цю матрицю чужорідну, яку вона по незнанню сотворила, вона може зараз розібрати, буквально я чую розчленувати, вичленити з цієї матриці її
дозволи, контракти, забрати всі її дозволи і назад, всю її енергію, дозволи темної матриці, хай вона забороняє їх, тобто відміняє ці рішення і розрізняє добро і зло. І каже так в кожному моменті добру, життю, радості, гармонії, процвітанню. І в цей момент я бачу, як з її боку, буквально якби вона спала на ліжку, і оці от зуби, які вчепилися, так пах, відпали. Я їй передаю, що вона карму віддала за ту всю брехню, за все те насилля, яке ті всі, я чую, імперські клони. Ну, імперія Люцифера. Бо держави розвиваються по принципу або державності, тобто всі рівні, або я чую, люциферіанський код імперії, тому що, бачиш, як воно працює? Держава – це є символ чистих світів, які рівні всі, які засновані на принципах рівності. А тут вибудований такий, як шар сяючий, тобто первотворець і світлі світи. От. Я їй передаю, що вона, я бачу, як вона витягує ту енергію свою. Буквально так якби із клювів таких. Я їй передаю, щоб вона очистила всю її божественну енергію і зараз від'єднала всіх чоловіків і всіх жінок, і всіх тварин, всі підключки від її енергосфери. Нехай вона видалить, бо вона сяюча, вільна душа. Так. І я бачу, як вона прямо почула такий, як шелест крил. Так, що це за шелест? Яких крил? Я чую воля, ну, це символ волі, і бачу Тор в її енергопросторі. Чую, щитується цілісність, гармонія. Так. І Добре. така велика книга сяюча в неї в енергопросторі. І знову чую, виконана місія. А яка сама місія виконана? Вона показує на сектор первотворця, туди справа, вверх, де світло. Вона каже повернення душі із пекла. Так, добре. Від'єднайся поки що від цього всього. Юля хотіла знайти дідуся Івана, який самогубством завершив своє життя, і допомогти йому перейти у світлий простор. У неї підключка до нього через ліву руку. Ось сюди він заходить. Ось сюди і ось так сюди пішов. Так. І коли ця підключка з'явилася у Юлі? Я чую родове насліддя. А тоді ось я бачу петлю. Коли він повісився, вона по-російськи чую, впечатлілась. Тобто це її дуже збентежило. І це спрацювало, буквально забриніло по всіх тих енергетичних зв'язках з тією ситуацією з собакою і кісткою. І посилило цей ефект. А зараз я подивлюся, де він знаходиться. Я бачу, він на цій підключці. Ось вона ось так у неї йде, а він баламкається там, як маятник. Якби спить з петлею на шиї, а петля потяглася вниз. Зараз я запитаюся, що це за простір.
простір енергетичного двійника. Ну, я щитую з інформаційного поля, я не знаходжуся там. Так. А він знаходиться, я чую, в дійсному пеклі. Цікаво, що це за пекло. Подивись. Я чую Мордор. Я бачу, як його душа, нібито її розтягнули, як розіп'яли ніби. І такими розпаленими, як якимись штуками, як тавром, я чую, таврують. Якісь духи. Щитується Грегор Самогубця. Віддалення від життя. Віддав душу на з'їдення. Так. Юля може передати йому інформацію про звільнення з Я алгоритмом. йому передаю, чи хоче, чи усвідомлює він, треба з ним поговорити. Де він знаходиться? Він каже, що він спить. Він так і не втілився. А я питаюся, чи бачить він, де його... Я спілкуюся не з душею, а з його двійником інформаційним. Де його божественна душа знаходиться? Він каже, що він усвідомлює, що він в пеклі. А я йому кажу, що те пекло він сам собі створив своїми рішеннями, що він мав ту хворобу через його, я чую, постійні простуди, тобто інфекції, через його якісь рішення неправильні, але він божественна сяюча душа. Я йому передаю, що він може звільнитися, якщо він бажає, бо це всього лиш його програми. Він сам себе утримує. Так, і що відбувається? А от він лежить і так очі відкрив. Я йому передаю, що він може встати і подумати, якщо він бажає, куди б він хотів зараз перенести свою душу. А він каже, що він так втомився і показує, скільки енергії він втратив. Там ще нижче, де його душа знаходиться, там прямо така куля величезна, до якої якби присмокталися такі в чорному просторі, ідуть такі як енергетичні зв'язки. Щитується, що він годує цілий світ. Так, Антихристів якихось. Чи бачить він все це? Він так от подивився, каже, бачить. Що він може відмовитись, кормити всіх цих, цілий Я його світ? питаюся так, що він може відмовитися, і він може зараз вибрати собі найкращий світ, де відпочивають божественні душі. А він каже, так, як я про це забув? Я йому передаю і Юлі кажу, щоб а Юля так от бере і ту зачіпку, прив'язку. Я бачу по тих енергетичних, вони щитуються імпланти, прив'язана вона до нього, а він до неї. Я їй передаю, що вона хай готується його відпустити, але він, я йому передаю, нехай готується вийти в світлі простори, де його чекають ті душі з його роду, які є вільними. Так. І я порахую від 1 до 3, і все це відбудеться. Почекай, не спіши. Я хочу сказати, Добре. що я бачу. Я бачу, що він тепер встав, і він так дивиться, а у нього із серця ось такий промінь так розходиться в сектор Первотворця. І він готовий уже так якби змахує крилами.
Ну, вони ще знаходяться як в чорному просторі. Я йому передаю, що його нічого насправді не тримає, крім його сумління. Але він нехай зараз перевірить і побачить, що насправді, бо воно так іде, що сумління, що насправді він не винний ні в чому, бо його змусили тут бути, і він може розірвати всі ті контракти, якщо хоче. Я бачу, як він відгризає. А тепер можеш рахувати. Мгм. Я порахую від 1 до 3, і все це відбудеться. 1, 2, 3. А все це що? Юля звільниться від підключок, і дідусь Іван перейде у світлий простір, де відпочивають душі. Тому так і треба 1, говорити. Ні. Я порахую, а вони чекають, вони застигли це все. добре. Я порахую від 1 до 3, і Юля звільниться від підключок до дідуся Івана, а Іван перейде у світлий простір, де відпочивають душі. 1, 2, 3. О, Ці портали і оця закриваємо. от як лапа від Юлі зараз виходить. Я передаю Юлі, щоб вона ці чіпи, імпланти, все вибирала із свого енергопростору і вишвирювала, спалювала, бо це її енергії, перетворювала на ясність розуму, на чистоту і святість. І всі ті підключки, вона як виходить з цього енергопростору. А Івану передаю, ось він летить туди, щоб він, коли зайде, нехай закриє всі портали за собою. Так. І буде вільний. Він так і робить. Я передаю йому, щоб він очистив ті всі шляхи, бо це його енергопростір, повернув всю його божественну душу. Так. Так. І що І я бачу, відбувається? як ось ця штука, яка перекривала, і якби на заваді була в майбутньому Юлі, вона вся так зникає. І я передаю Юлі, що вона зараз може повернути собі силу її роду, силу її батька, силу її мами, їх кращих сторін, силу їхнього роду божественних душ, а від матричної системи всієї відмовитися Так. Як і стати зовнішньою, так і цільною. внутрішньою. Так. І передати по родовим шляхам, що кожна божественна душа в її генеалогічному дереві, в її роду, може так само звільнитися від оков цієї матриці негативної і віддати перевагу, силу своїй божественній частині. Так. І що відбувається? Відбувається, буквально бачу, як в її енергопросторі, це дуже інтересно, оце як малюють генеалогічне дерево, звичайне дерево, то у неї так от як на генетичному рівні, так як вони крапельки, я вже за сеанс декілька разів чула, як крапельки інформація про кожну людину в її роді. Я їй передаю, щоб вона по цим родовим шляхам передала божественним душам енергію звільнення, гармонії і повернення до свого творчого статусу. Бо ми народжені творцями і повинні, це наша місія священна, повернути життя своїм душам і повернути свій статус творців. Так. А вона взлетіла до гори, як ангел, і каже, я встала на своєму місці. Подивись на неї, як вона зараз виглядає. Ну, вона як в небі десь стоїть, але ще так, квартира. Я їй передаю, щоб вона щитується, що не завершене очищення, щоб вона завершила очищати свій дім, своє родове гніздо. О, і ця штучка десь з роду злетіла.
І зачіпка до печінки теж виходить. Такий крючок, як гак такий великий. Ось, я їй передаю, що це її енергопростір. Хай піднімається до гори і повністю дозволить собі повністю очиститися на всі 100%, наповнитися її власною енергією, добробуту, щастя, гармонії, чистоти, її божественного духу. Так. Так і сталося. Запитай у неї, чи все ми зробили на сьогоднішньому сеансі для неї. Сьогодні так. Угу. Тоді прощаємось з Юлею. Так. Від'єднуйся від всіх і від всього. Угу. Піднімайся максимально вгору. Угу. Наповнюйся енергією життя, любові, гармонії, радості, молодості, благополуччя. Угу. Перевір свій особистий простір, усі заморожені ситуації, очисти від цього чужорідного, закрий всі портали. Так, наповнюєшся світлом. Все добре, чисто. все чисто. Я порахую від 1 до 3, ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Враження дуже сильні. Я Да? також Чи мандрувала. отримала бажаний результат, який ти Отримала хотіла? на 200%. Отримала. Да. Навіть подивилися мої болячки фізичні. Дуже дякую.